Професор Гарвардського університету Сергій Плохій навіть не уявляв, що може змінити погляд на українську історію, коли 5 років тому започатковував новий проект із цифрової гуманістики «Мапа. Цифровий атлас України». Ми не повірили своїм очам, коли ми зрозуміли, що найбільша кількість загиблих під час голоду була на території сучасної Київської, Полтавської, Черкаської областей і так далі. Перед тим існувало уявлення і в наших головах, і в інших, щоб більшість постраждали на півдні. Голод 32-33 року не накладається на ту саму карту, на яку накладаються інші голоди. Він був штучний. Він просто поставив собі завдання – зробити дослідження історії України цікавими для молоді через сучасні технології. Ідея атласу якраз вийшла від Інституту історії. Коли до нас звернулися з цією ідеєю, тоді виникла ідея якраз створення цієї digital, тобто цифрового атласу. Тобто це GIS-базована інтерактивна карта України. І це перший проект, наскільки мені відомо, в ділянці українських студій, який можна називати цифрова гуманістика. Так у Гарвардському університеті почалося оцифровування історичних карт України. Ми співпрацювали з Інститутом історії в Україні, де нам відсканували мапи і надіслали електронний їх варіант. Потім ми використовували програми Гарвардського університету, щоб оцифрувати ці карти. На початку мапа містив лише один розділ про Голодомор в Україні 32-33 років. Щоб залучити дослідників до роботи над проектом, Український науковий інститут у Гарварді ініціює стипендію для молодих науковців. Так до Гарвардського університету потрапила демограф Наталія Левченко. Її завдання – проаналізувати кількість загиблих внаслідок Голодомору на рівні територіальних районів. Ми провели дослідження для 391 району, який існував в межах тогочасного поділу України. Попередні результати показують, що була досить складна інтеракція, складна динаміка між хлібозаготівлями і колективізацією на обласному та районному рівні. І починати потрібно ще раніше не з 32-33 року, а з 30-31 року, коли в 31 році було нав'язано підвищені хлібозаготівлі на ті області, які не відігравали ключової ролі в хлібозаготівлях у зборі зерна. Крім того, інший аналіз МАП «Загибель населення в розрізі національностей» підтвердив, найбільших людських втрат внаслідок голоду зазнали саме українці. Етнічна група українців має показники втрат щонайменше вдвічі вищі, ніж усі інші. Тобто спочатку йдуть українці, потім йдуть поляки, росіяни, німці і євреї. От такий приблизно розподіл. Але українці йдуть набагато вище попереду усіх інших. Менеджер проєкту розповідає, що ці відкриття були б неможливими без матеріально-технічної підтримки Гарварду. Ми не знали багато про технології GIS. Гарвард був дуже залучений в плані допомоги. Ти в будь-який час можеш звернутися з питанням, і вони тобі завжди допоможуть. Цифровий атлас розрахований на дослідників України, які вже звикли користуватись сучасними інформаційними технологіями. Це як відеогра, дуже захоплює. Це не те, щоб ти відкрив і дивився як фільм. Ні, це свого роду гра, де ти прикладаєш якісь зусилля і отримуєш результат. І це дуже цікавить студентів. Це може їх більше стимулювати, глибше вивчати і досліджувати Україну. Аспірантка Меган Сміт була серед перших, хто користувався цифровим атласом у своєму дослідженні. Мапи, з якими я працювала у своїх дослідженнях, це дані про Голодомор. Можливість розбити інформацію по маленьких регіонах. І це можливість глянути на Голодомор з різних точок зору. Український науковий інститут у Гарварді за останні 5 років розширив проект МАПА «Цифровий атлас України» до 6 розділів. Окрім Голодомору, тут також є інтерактивні карти Революції Гідності, генеалогії Київської Русі, історичне Подолля в епоху середньовіччя та Незалежна Україна. Ірина Матвійчук, Костянтин Голубчик, Голос Америки.